Тут щось теж не дуже різноманіття. Маленьке оленя. Так, ну що ж, я виліз в село. Трохи пролаз є. Наступний день життя на землі. День повністю присвячений активному відпочинку. Шляху приблизно 30-34 кілометри через ліса, поля, лісосмуги Кіровоградщини. Поставив кінцеву умовну крапку, до якої я маю дійти. Не впевнений, що це вийде. Більш того, я не знаю, що буде на шляху, я там ніколи не ходив. Позаду вже приблизно 4 кілометри. Розім'явся, налаштував зв'язок з навколишнім середовищем. Тож, вперед. А тут струмочок. Треба його зараз перейти, бо далі взагалі вода розлилась. Нікудись туди. Знизу в балках такі класні хащі. Мене прямо туди тягне. Пройтись там. Але не сьогодні, бо я не встигну пройти свій маршрут. Звідки взялось це каміння в полі, невідомо. І тут. Йду зараз таким середнім стабільним темпом і чую свої кроки і таке в ритм попадаю, ніби не є я учасником дій, які зараз відбуваються. Ніби я заліз до себе в голову зі сторони і зі сторони відповідно спостерігаю за цим всім. Цікаве відчуття. Так, на жаль, далі мені вниз. Але я щось тут взагалі не бачу проходу. Може десь тут щось теж не дуже схоже на шлях, якимсь можна пройти. Оце, звісно, не дуже.
Ладно. Треба просто шукати більш відкриті ділянки. Таке в мене сьогодні різноманіття. А ось і поле. Зараз підйом і далі навпростець рухаюсь. Така ділянка піде більш степова. В такому місці сів відпочити, трохи перекусити. Зараз би каремати, отак би розлігтись і поспати. Ну що ж, снікерс знищений повністю. І мені здається, вже скоро знищаться мої ноги. Що стопи натираються. А позаду, ну скільки кілометрів? 9. Відповідно, справа не в дистанції, а в рельєфі. Нога гуляє у взутті і натирає. Спускаюсь до лісу, через нього трохи омину і далі полями. І виходжу нарешті знову на чергове поле. Так. Цей ліс покинув. Якщо я не помиляюсь, ще один менший буде. Треба його пройти. І все, я вибираюсь до села, до якого я планував. Так, і на шляху у мене таке як, ну хай буде кар'єр. Міні-кар'єр зі сміттєзвалищем. Пісок звідси забирають. І в мене виходить оце передостання ділянка лісу. Я її оминаю. Зараз пік підсмажування на сонці. Засмага в мене буде просто супер через пару днів. Ці запахи польові переносять в дитинство. Такі польові, суміш квітів оцих, трави і напевно родзинку, таке є щось схоже, дике, схоже на м'яту або мелісу. Дуже насичений запах. Вон маленьке оленя не бачить мене, а велике побігло, вон друге мале. Вон біжать. Все. Ну вони мене не побачили. Ох, і ділянка пішла
дикун ходить по лісу, оленят лякає. Про ліс. Так, ну я вже бачу, вон стоїть церква, а це означає, що я підходжу до села Браїлівка. А так, ну що ж, я виліз в село Браїлівка. Знак, до речі, знятий. Перші хати. Ну, а мені сюди. І зараз буду обходити. Перші хатини закинуті відразу. Вона ще й похилена, так вже валиться потроху. Ну що ж, я знаходжусь зараз на височині. Знизу розкинуті хати села Браїлівка. Там церкву видно. І я дібрався фінішної точки, до якої планував. Буду відпочивати і рухатись додому. 15 кілометрів мінімум. Дистанція зайняла сюди і 15 назад. Цікавий факт. У мене є кава, сосиски, лаваш. Але немає умов для реалізації, для приготування страв, напоїв. На каву забув кружку нагріти. Для сосисок думав піджарити вогнище, але, по-перше, часу не вистачає і сильний вітер. Гарне місце, але час рухатись додому. 15 кілометрів назад. Зараз треба буде уважно йти з картою, бо одна справа по дорогам, там можна запам'ятати рух назад, а тут лісосмуги, ліса, вони всі тут схожі один на одного, щоб не блукати. Все, шлях назад. Браїлівка каже бувай. І я лізу до себе додому в свої рідні хащі. Carried it all, cobbling miles as we go, a line at a time, or a sad swan song, offering up purple prose. And I'd find you if I could. Ось тут взагалі непролазна якась ділянка. Це тут густота.
трохи пролаз є. Щоб не хочу велике коло робити тут. Буквально, не знаю, 40-50 метрів і на інше поле вийду. Все ж по полю буде швидше і коротше, ніж в обхід вздовж лісу. Нарешті вихід. О! Я вже в цих лісах відлякав всіх, кого можна. Ну що ж, повернувся назад на місце, де я тут відпочивав. Відповідно, ще 9 кілометрів орієнтовно. І ноги, звісно, ще відчувають, що 20 плюс пройшов. Зараз я думаю, що треба трохи їх звільнити. Хай відпочинуть. Ох. Все нормально, ні тут не болить, ні коліна, а от стопи натерлись конкретно. Ще 9 кілометрів, треба якось раціонально, так щоб дійти більш-менш без травм. Так, хтось дуже великий тут ходить. Хтось ходить. Так, ну все, трохи відпочив, рухаюсь далі. Дійсно, хтось приходив, так повільно підійшов і повільно пішов вглиб далі назад. Знову невелика ділянка така зарослів. Щось я трохи загубився. Де тут вихід? Тут таке, скоріше за все, колись було, що ділянку затоплювало водою, бо тут купа сміття. Звідки ж воно взялось? Скоріше за все намивали. Ага, вийшов куди треба. Ну і трохи передати атмосферу. Підйоми ці вже прямо так добивають ноги. А я десь звідти з полів спустився і знову піднімаюся. Вони дуже почали пожирати комахи. Комарі, їх дуже багато, повилазили. І знову підйом. І вони ще будуть підйоми. І не один. Відчуваю в ногах все більшу важкість. Так, ну всі нормальні люди їдуть по дорозі, а мій шлях йде сюди. Мені в цьому напряму йти.
Не можу зупинитися, бо моментально обсідають комарі. На ходу п'ю воду і дуже хочеться перепочити трохи, хоч хвилину посидіти, але це неможливо, вони просто загризять. Пострибав олень по полю. А, він сховався. Он. Ще один олень ходить з камерою, знімає. Да, галявини тут дуже гарні. Десь в цьому районі я точно хочу залишитись з наметом, з ночівлею, з багаттям посидіти, відпочити і в такому плані також. Так що, думаю, влітку, як буде відпустка, обов'язково відпочину і так. Не знаю, чи під запис відео чи ні, то вже як по настрою буде. Ну що ж, останні 6 кілометрів залишилось. Вдома буду приблизно в 9, максимум в 9:50. З виставків проміжкових і кінцевих вже. В першу чергу це 30 кілометрів точно буде пройдено. По фізичному стану, ну це я дізнаюсь через пару днів, коли відходити буду. Зараз вже відчуваю, губи дуже обвітрились через відкриту місцевість. Плечі натер від 2 сумок. Крепатура, звісно, буде. Ну і стопи. От їх прямо дуже сильно натер. Мозок зараз всю увагу на них. Отакий вийшов сьогодні насичений у мене день на цій планеті. Тож, до зустрічі, сподіваюсь.